Колишнього віцемера і безмінного регіонального керівника фонду держмайна Олексія Косміна звільнили з посади. Чиновник керував Одеським і Миколаївським відділенням 8 років. До того був віцемером Одеси і депутатом міської ради трьох скликань. Працював із фракцією «Наша Одеса» Едуарда Гурвіца, потім у біографії була «Народна партія», а під час останньої каденції обіймав посаду секретаря фракції партії регіонів. 8 років очолював комісію з комунальної власності. Космін – один з небагатьох, кому вдалося не втратити крісло під час люстрації 2015 року. Водночас наразі вже екс-чиновник не уникнув так званої сміттєвої люстрації з боку активістів. Ганьба! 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 Додамо, що наразі у регіональному відділенні в Одеській і Миколаївській областях, яке очолював Космін, проводиться службова перевірка. У разі виявлення корупції або інших значущих правопорушень за справу візьмуться правоохоронці.